Блаженніший Святослав відвідав із душпастирським візитом Полтавщину. Отець і глава Української греко-католицької церкви очолив божественну літургію в храмі парафії Успіння Пресвятої Богородиці у місті Лубни. Це для мене особливе переживання, особлива нагода вперше сьогодні заїхати до цього тисячолітнього міста Лубни. Місто, яке має свою унікальну історію, яке завжди було таким прикордонним форпостом Київської держави. Я дуже дякую, що в цей робочий день, опівдні, коли є так жарко, ця маленька церковця виповнилася людьми. Я дякую, що ви прийшли для спільної молитви, щоб можна було разом молитися, один одного побачити, просто побути разом з Богом. Дуже вам дякуємо, блаженніше, за те, що ви сьогодні відвідали нас. Клопоту ви нам завдали дуже приємно. Бо клопіт є всякий, так? Є клопіт неприємний, а є клопіт приємний. І ну, парафіяни підтвердять, я завжди кажу, ми живемо на трасі. До нас любу секунду може заїхати навіть патріарх. Казав я таке, так? Я вам скажу більше, в мене завжди стоїть 2 кілограми вареників в морозилці. Тому що може заїхати будь-хто в будь-яку секунду, і ми завжди готові. Ми завжди готові приймати. Після літургії отець і глава Української греко-католицької церкви поспілкувався із парафіянами храму Успіння Пресвятої Богородиці, серед яких багато внутрішньопереміщених осіб. Ваша допомога неоцінима. Ця невеличка капличка по собі надала багато нам усього, те, що нам було потрібно. А звідки ви? Я зі Слов'янська, Донецької. Донецької області. І навіть кардинала в Слов'янськ привозили. Так, привозили. Оця капличка в особі отче Василя і всій його команді допомагала. Дуже багато зробила людям. І роблять, і допомагають. Також блаженніший Святослав завітав у Карітас Лубни. Тут, зокрема, щодня готують 200 обідів для людей, які потребують підтримки. Отець і глава Української греко-католицької церкви роздав людям у потребі продуктові набори від патріаршої фундації «Мудра справа». Мали можливість роздати прекрасні набори, які організувала до нас «Мудра справа», неодноразово «Мудра справа» до нас доставляла набори, які ми роздаємо для ВПО, також для місцевих ЕЖО. В цьому пункті незламності, які також нам поставила «Мудра справа». На завершення візиту блаженніший Святослав зустрівся із дітьми, які відвідують літній християнський табір при Карітасі Лубни.